Кремль продовжує відхрещуватися від палацу під Геленджиком у Краснодарському краї, однак відмовляється назвати імена власників. Те, що розкішний маєток президенту його родичам не належить, Путін особисто заявив напередодні під час спілкування зі студентами. А сьогодні його речник Пісков назвав власниками групи підприємців, чиї імена він розкрити не може. Розслідування фонду Навального про палац та інші угіддя на Чорному морі переглянули вже понад 90 мільйонів людей. Фільм став одним із каталізаторів протестів, що відбулися минулої суботи. Тисячі учасників акції затримали, на них відкривають карні справи.